Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і починаємо наш випуск з подій на Сході. Противник і надалі обстрілює позиції Збройних сил України, застосовуючи переважно піхотне озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Протитанкові гранатомети, кулемети та озброєння БМП – все це противник, не нехтуючи, застосовують проти українських воїнів. На Донецькому напрямку під вогонь ворожих гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї наприкінці доби потрапили наші опорні пункти біля Авдіївки та шахти Бутівка. А з протитанкових гранатометів і озброєння БМП окупанти понад годину били на підступах до Кам'янки. На Приморському напрямку бойовики застосовували великокаліберні кулемети неподалік Широкіного та Старогнатівки, а гранатомет поблизу Водяного. На Луганському напрямку увечері майже півтори години проросійські найманці обстрілювали з 82-мм мінометів автоматичних та протитанкових гранатометів наших захисників у районі Кримського. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 12 разів порушили режим тиші. Внаслідок бойових дій один військовослужбовець отримав поранення. А до Авдіївки Донецької області прибув президент України Петро Порошенко, де разом з міністром оборони України Степаном Полтораком провів нараду щодо оперативної обстановки на фронті. Глава держави поспілкувався із особовим складом 72-ї окремої механізованої бригади. Говорили про речове, харчове, грошове та матеріальне забезпечення підрозділу. Петро Порошенко наголосив, українська армія повністю змінила за 3 роки. Я хочу сказати, що українська армія кардинально змінилася. Так, ми маємо вже абсолютно інше речове забезпечення і вже зараз повністю підготовлені до зими. А не лише це складає силу українського війська. В першу чергу це український воїн. Воїн, який воює за свою землю, не віддаючи жодного клаптика ворогу. Президент Петро Порошенко вручив нагороди воїнам, які захищають Україну. Військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади передали главі держави відзнаку та прапор бригади. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка картин та спектакль «Реквієм». У Миколаєві відбувся благодійний захід, присвячений співробітникам СБУ, загиблими у зоні АТО. Організатори вже встигли відвідати 11 міст України. «Невидима варта» – так художниця Олеся Шиденко назвала виставку. З 23 робіт – 16 портрети. Авторка зобразила співробітників СБУ, які загинули в зоні АТО. Жінка розповідає, прагнула показати чоловіків такими, якими вони були у житті, показати їх характери та мрії. Оригінали робіт подаровані родинам загиблих. «Створювалось не для служби, не створювалось, що це хлопці на стандартах, да, що це на... а створювалось саме для родин. Бо ідея була така – відійти від військової тематики, що вони кожен день робили, а що їх оточували. Тобто, що він любив за життя, до чого він торкався, з чим він захоплювався. Може, про щось мріяв, і так і мрія і не справдилася ніколи». Окрім портретів, на виставці представили сюжетні картини. «Квіти після битви – це символ, знаєте, людської недолугості, тому що всі війни створюють самі люди. А природа, вона і Бог створює такі умови, що після боїв, які б вони тяжкі не були, той самий Іловайський котел, Дебальцево, розумієте, заростає все. Природа і Бог, вони хочуть сховати від того, що людина натворила». На захід завітали понад 500 людей. Картини справили враження на багатьох гостей. Страшно смотреть в мирное время на то, что людей награждают посмертно. Извините. Очень сильная выставка, очень сильные эмоции. Эмоции просто переполняют людей. Особенно, когда ты знаешь, ты видишь вот эти вот истории, которые связаны непосредственно с написанием этих картин, это непередаваемо просто. Окрім виставки, на гостей заходу чекав спектакль «Реквієм. Війна без строку». Його підготували курсанти Київської національної академії СБУ. Серед них немає професійних акторів. Ця вистава – спосіб показати людям, які вони, українські військовослужбовці, запевняють організатори. «Це увічнення пам'яті наших загиблих колег, розповідь про те, якими вони були, розповідь про справжніх героїв України, донесення правди до наших людей, виховання молоді і згуртування громадян нашої країни навколо тих цінностей, які на сьогоднішній день не викликають сумніву. А це пам'ять про наших загиблих колег». Вистава побудована у вигляді монологів. Кожен з них – особиста історія загиблого. Актори розповідають від імені військовослужбовців, яким був їх шлях. «Хто, якщо не ми, захистить Україну? Адже важливою особливістю нашої служби є відповідальність. Відповідальність за власні вчинки, за життя бойових побратимів, відповідальність перед сім'єю».
Я зрозумів, яка це була людина, які в нього були цінності. Я зрозумів, що він досить близький по собі і по своєму характеру до мене. І тому виходить так, що на сцені я розповідаю від нього, але вкладаю в свою розповідь відчуття, які я сам відчуваю. Служба безпеки України від початку подій на Сході втратила 23 співробітника. В пам'ять про кожного з них на сцені поставили свічку. Незабаром вистава вирушить до Маріуполя. На кожному заході організатори збирають кошти, які під час гастролей передають місцевим військовим шпиталям. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Колектив головного управління ДСНС України у Миколаївській області привітали колег-дівчат з перемогою у міжнародних змаганнях пожежно-рятувальних служб. Найсильніший пожежний рятувальник «Київ-2017» відбувся в столиці на Контрактовій площі. Про це повідомляють на офіційному сайті ДСНС у Миколаївській області. У боротьбі почесне перше місце виборола Марія Подима. Анна Горжієвська з різницею у часі в 2 мілісекунди зайняла друге призове місце. Показали дуже високий результат. Некоторі хлопці таких результатів не змогли добитися. Але можу сказати, що соревнування дуже корисні. Вони відображають ту роботу, яку виконують пожежні рятувальники при своїй повсякденній діяльності. У загальнокомандному заліку Миколаївська область зайняла 8 місце. Загалом за звання найсильнішого рятувальника в індивідуальних забігах, тандемах та командних естафетах змагались 16 команд з різних регіонів України. Учасники на швидкість виконували динамічні і показові вправи, а за якістю виконання слідкувало професійне журі з Республіки Білорусь. Виправдатися за лікарняний та працювати за трьох. Через такі умови праці до нашого телеканалу по допомогу звернулася молодша медична сестра міської дитячої лікарні номер 2. Спілкувалися з працівниками медзакладу наші журналісти. Молодшою медичною сестрою дитячої міській лікарні номер 2 Наталія Масленнікова працює 5 років. Ділиться, за останні 2 умови праці стали надважкими. Наталія вважає, що завідувач відділення намагається звільнити її без поважної причини. Угнетает, давит, давление такое на меня чинит не за что, как я считаю, потому что порицания на работе не имела. Все время справляюсь с работой. Целое лето я проработала одна за троих, за двоих. Останньою краплею для Наталії став інцидент з лікарняним, за який тепер жінці доводиться виправдовуватися. Вынуждена была прокапаться, а потом уже по мере возможности сообщила до конца рабочего дня, в тот же день, что я отсутствую по уважительной причине. Но после выхода из больничного на меня опять началось давление. Постоянно по поводу и без повода ищут какие-то компрописы, пишут на меня рапорта, и я вынуждена ни в чем не повинна оправдываться. Сама ж завідувач відділення виявилась не дуже товариською. З якими саме своїми обов'язками нібито не справляється молодша сестра, розповідати відмовилась. Значит, она этого заслуживает, значит, есть ли этого повод? Есть нарушение, невыполнение функциональных обязанностей. Ну все, я вам поделила. Наразі у медичному закладі головного лікаря немає. Його обов'язки виконує заступник. Останнє про конфлікт між персоналом чує вперше. Я як начмед об этой ситуации слышу впервые, что ее третируют и что там какое-то требуют, требования какие-то к ней предъявляют. Если необходимо, значит, пусть она пред'являє чи підійде до мене. На сьогоднішній день я інформацією не володію. Аби розібратися у ситуації, яка склалася, заступник головного лікаря пообіцяла скликати комісію та провести службове розслідування. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Інтернаціональний шлюб. Вона кримська татарка, він українець. Різні за національністю, але такі закохані. У Миколаївському раці вони скріпили свої стосунки шлюбними узами. Вони познайомилися в Криму. Олександр у 2013 році служив там у військовій частині. У Сімферополі познайомився з Аліме. Коли в березні розпочалася окупація, Олександр не зрадив присязі та виїхав до Миколаєва. Дівчина не покинула коханого. Коли почалась, так сказати, окупація Криму, я і Аліме виїхали на материкову частину України. От. Ну і спустя вже 4 роки ми вирішили, так сказати, узаконити свій брак. Аліме опинилася в чужому місті, далеко від домівки та батьків. Але родина Олександра радо прийняла її і допомогла адаптуватися. Миле дитятко, молоденьке, гарненьке. Ну, вона стала зразу нам дитиною. Приїхала між чужих.
у батьків була дуже давно. Вона горниться до нас, ми її кохаємо, як своє дитятко. В одному з разів Миколаєва в присутності рідних та друзів вони сказали один одному довгоочікуване. Да. Прошу розділити молодим і спати в наручниках. На весілля з окупованого Криму приїхали батьки Аліме. Дивлячись на доньку у білій сукні, Зера Аджумерова пригадала власне весілля. Це було 91-й рік, дуже тяжке час попало. Ну, ми постарались зробити так, як, ну, звісно, не як зараз свадьба була. У нас була, звісно, така, ну, скромна свадьба, як, не сказати, щоб така шумна, як зараз. От так. Зато найголовніше, що ми щасливі. Однією з традицій кримських татар є викуп Корану. Батьки нареченого мають заплатити суму, яку вважають за потрібне. Ця річ стане сімейною реліквією в будинку новоствореної родини. Так, Коран, татарський, там, як Біблію у вас називається, у нас Коран називається. Це молодіжі, ми там, завжди мать дарить от такою книжкою, щоб вони щасливо жили. От це таке обичання. За ще однією традицією кримських татар наречені Наталі зав'язують червону стрічку. Батьки нареченого повинні зняти її. Таким чином дівчина переходить до нової родини. Отець зав'язав нас красну ленточку, а батьки жениха, вони повинні розв'язати. Це називається, що отець віддає свою дочку чужим рукам. Ну, як чужим, це, ну, виходить, нашому зятю – отцу. Вот. Он розв'язує, і, значить, ми просто їх зв'язали вместе, а вони просто розв'язують на всю життя. Пусть аплодисментами, конечно, ви підтримуєте народний старинний. Сьогодні де появилося дві сім'ї. Два папи, два мама і один муж. Пригощали гости традиційними кримсько-татарськими стравами – люля-кебаб, татарський перекус, плов. Влаштували святкове застілля у стилізованому кафе «Мій Крим». Я дуже рада, що вони вибрали іменно мене, тому що ребята кримчани, вони служили в Криму і родом із Криму, Аліме. Я дуже горда цим, ми дуже постаралися. Все зробили в традиціях наших кримсько-татарських. На весілля Олександра та Аліме завітали 40 гостей. Вони бажали молодятам щасливого подружнього життя та миру. Урочистості тривали 2 дні. Світлана Пльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.